Визволили з палаючої квартири. У Вільногірську десантники витягли жінку з вогню. Довелося рятувати і її сусідку. Внаслідок пожежі квартира поруч була теж задимлена. Пожежа виникла на 4-му поверсі. Полум'я миттю охопило приміщення та знищило домашнє майно. Дим зайшов і в квартиру по сусідству. Обох жінок госпіталізували. Вони надихались чадним димом. Квартиру загасили.